Євгенії Черкасовій за 80. Старенька ледь не плаче, розповідаючи, що вже 3 тижні у її квартирі немає води. Бабуся вимушена була ходити до кринички, але вожеледь і 2 кроків зробити не може. Подошла там, води набрала, просиділа її, сварила чаю. Так ти що, не роздіватися і там купатися, ложись тут при вас. Давайте щось розберуся і буду там купатися. Це позор. Дідусю Миколі теж за 80. Бідкається. 3 тижні без води – дуже важко. А як без води жити? Попросайте, як жити? А куди ми наберемо? Стакан? Ложки не помити, не сварити нічого. І добра половина мешканців цього будинку в такому поважному віці. Молодь намагається допомагати стареньким, але наносити багато не виходить. Ну, якщо хтось просить сходити по воду, так. Да. Ну, а так, де брати ще воду? На криничку далеко дуже сильно ходити, льод. Діти не пійдуть, йдуть тільки дорослі. Аварія на водогоні поблизу провулку Тітова сталася 3 тижні тому. Працівники водоканалу неодноразово приїжджали, щось робили, вирили величезну яму. І наприкінці минулого тижня підключили до водопостачання всі будинки, окрім 20-го. Вони посмотрели, воду викачили з того самого, з ями. Забили чопик, наш дом відрізали і все, і уїхали. Дзвонимо в горсовет на гарячу лінію. Да, ми знаємо, нам вже сообщили, приїдуть. Ну і от, виходить, вже 14 декабря, ми вже писали, дзвонили навіть на 15:45 в Київ на гарячу лінію. У міськводоканалі пояснюють, щодня стається з 10 аварій. Аби ліквідувати усі пориви, не вистачає ні людського, ні фінансового ресурсу. До того ж, половина майстрів хворіє. Порив дуже складно було знайти. Спочатку приділили його на вулиці Поліханова, там 23-й, якраз Львовський. Знайшли порив, почали копати, а виявляється, вода поступає з теплотраси. Ну, потрібно було участок труби міняти. Сьогодні будемо підключимо, сьогодні буде вода у них. При цьому комунальники зазначають, зношеність водогонів складає до 70%. І саме зараз, коли спостерігаються температурні перепади, і стається найбільша кількість поривів.